Крещендо емоцій залило всім очі, ніби інстинктом статним. Всіхти не стріляться в амбітне майбутнє, та хто значить, що з цього буде. Надія вмирає з розумінням того, що любов – це банальна простуда. Що нас і грібає, і нашими долями грає. Хвилину та шосту усе комбінується легко і ніби в екстазі. Спинило без себе, та все ж пам'ятайте, що це почуття згасає. Ілюзії, що стримує так, ніби морі дима. Тих моряків, як і так ми хотіли, щоб їх захопило чи змило. Ми не виходимо безумні, нами точно керують антенни. Їм вже так легко і добре схитати безумство сина твої гене. Замкнуте коло ілюзій, що стримує так, ніби моря сирена. Тих моряків, як і так ми хотіли, щоб їх захопило чи змило.
ми гурт «Дивний простір». Ось так. Мою гітару трошки чути чи ні? Ні, це буде через одну, а зараз «Відьма». Пісні вже втомилися, але нічого, ще в нас є трохи. Зараз буде м'ясо. Танцюю. Для тебе, чувак, для тебе. Скоро статися. Занадто довго я жив без емоцій, занадто часто мене дував. По телевізору вісни походи, зазвичай підволив, і я мокав. Сьогодні збиє твій макіяж. Ти протилежний сніг і наш тапер. Постриваємо через калюжі, на перехочі зовсім майже нічого не волосся.
Дякую за все. Ні, зараз для вас пісенька буде така, щоб ви трошечки потанцювали повільніше. Окей? До речі, як вам сьогодні? Запрошувати коханих людей, що поруч. Можете своїх друзів потанцювати трошечки так повільно. Згадати осінь, бо пісня називається «Листопад». Стисни до века своєї історії, стисну мою фантазію. Я зеленію, і мить розлітаюсь, творивши маленьку казію. Закову цьому не море емоцій, виплеснути за хвилину. Твої проблеми найважливіші, схожа ти зовсім дитина. Ти зараз котре подивилася назад, не глянувши, що з твоїм світом. Це досить дивно, бо сьогодні листопад. А ти живеш минулим літом, літом. Потанцювали трошечки, тепер пора роз'єбуватись. Пісня називається так трошечки. Як? Пісня називається «Рідний край», українська народна. Як хто там любить? Твою природу, це значить,
Ось така народна пісня, хлопці. І дівчата. Добре, нам треба трошечки настроїтися. А вас як настрій ще раз запитаю? Кльово. Кльово, мені сказали, що треба щось поговорити. Як тебе звати, друже? Дєня. Всі похлопали Дєні. Він дуже крутий чувак, як і ви також. Бо ви прийшли на наш концерт, ви, по-перше, підтримуєте українську музику, і, по-друге, звичайно ж, наші Збройні Сили, тому що в нас іде 500% на Збройні Сили. 50%. Ну, а зараз треба трошки роз'їбатися більше.
тримаючи табори. Кльово, да? Я забув слова. Мене Арсен зараз приб'є. Я забув слова на наступну пісню, і вона, до речі, недавно написана, тому хто нас чув десь там і ходив на наші концерти, то цю пісню ви точно не чули. Слова багато перепутав. Вам було чути чи ні? Ні. Скажете йому потім, щоб сильно не бився.
Добре, і остання пісня у нас така, також осіння. Чомусь так, у мене асоціації з моїм гуртом трошечки з осенню, саме дебют був так, мабуть. І тоді було найбільше пісень написано, тому ось так. А пісня називається «Селя Ві». Це не Валерій Меладзе, якщо що. Слава Україні! Слава Україні! Можливо, це дольний знак, а як же лист зажовтіє так і хвилі, а не літак. Несуть тебе безпечно, добрий рок беззаперечно, алкоголь такий доречний, відлітає з безкінечний. Щоб ти несла багато див і бла-блака, це і стольбів, і не завжди, то менше стил, де все стане краще, не загубимо сухаща, не кидай на призволяще, я хотів, щоб ти була зі мною ще все. У світі всі ніби байдужі, безмежність лякає, безмежність нас робить не дуже, і стримує кожного разу, коли ми живемо моментами тяжко, моментами ми відчуваємо, ніби літає, і небо несе нас для добра, і добре ми знаємо. Та хочу сказати тобі, Селя Ві, я бачу добрі. А чи збудеться все однаково мені? Селя Ві, я лечу добрі. А чи збудеться все однаково мені? Ось так, дякуємо, з вами був гурт «Дивний простір». Оце, щоб всіх, що я бачу, щоб підписались. Щось знову в дощ змиє ваш макіяж, так? Да?
маски, вже темно, це значить, що скоро зима. Мене не дивуюсь уже до розв'язки, який може скоро статися. Занадто довго я живу з емоцій, занадто часто мене не уваг. По телевізору вісних погоди, це звичай тривоги, і я на руках. Сьогодні не змиє твій макіяж, і протилежний сніг. Безсердечно стройний ос. Тепер не дивують ніякі сюрпризи і не торкають ніякі слова. Надіюсь, що згодом закінчаться кризи, а поки танці, поки що танці. Сьогодні не змиє твій макіяж, протилежний сніг і мінач. Давай поспіваємо через калюжі, на перехожі зовсім байдуже червоне. Писалося, я перевірю.
мальчик вже дуже сильно любить. Дякуємо, дивний простір! Шановні гості, я кажу як на весіллі, але дякую всім за вашу присутність, дякую, що ви підтримуєте українську музику, що ви підтримуєте Збройні Сили, і хочу ще оголосити спонсорів, які в нас сьогодні були, це не спонсорів, один спонсор у нас був Бен Тату, який дав нам прекрасну чашечку, яку ми розіграли, і прекрасну кофту, до речі, ми зараз робимо невеличкий аукціон, і розіграємо цю кофту, і всі кошти підуть, звичайно ж, на Збройні Сили. Я думаю, початкова ставка буде 300 гривень. Я думаю, за таку кофту саме. Хтось хоче придбати за 300 гривень кофту? Підніміть руку, хто каже 300? 400, каже молодий хлопець. Дякую, ви такі активні. Клас. $450, молодий хлопець. 500. Можеш одразу в фонді розрахуватись прямо. Скільки кажеш? Остання ставка була 450 гривень. 450 Едуарду 1, 452, а, стоп, 500. 501, буде чи ні ставка? 600, 600, 800. 800 гривень 1. 800 гривень 2. Покажи йому кофту. 1000. 1000 гривень 1, 1000 гривень 2 і 1000 гривень 3. Поаплодували цьому молодому чоловіку, який придбав кофту. Він одразу ж на Збройні Сили закидає при мені і отримує цю кльову кофту. Дякуємо Вентату, дякуємо Medianota.ua, такий в нас паблік, який веде веде новини про українську музику, особі Каті Гвоздь, ось. І дякуємо ще нашому незмінному фотографу Колючому, підписуйтесь також на його дуже кльові фотографи. Дякуємо Саня Незе, який завжди нас знімає, ось. І підписуйтесь на його YouTube-канал і дивіться за нашими лайвами. І, звичайно ж, дякуємо організаторці Адріані Сусляк. Всім дякую, ви дуже круті, люблю вас.